Коли я починав цей об'єкт, я вам хочу сказати, що багато хто розповідав, може це не треба робити. Багато і сьогодні досі хто розповідає, що сьогодні може треба що чогось робити, може ні. Але всі ті, хто сьогодні розповідають, я всім раджу ставити це питання, чому аеропорт багато років не працював, що з ним створили, що з ним зробили. І якщо б ми сьогодні не взялися за відбудову аеропорту, то технологічно утримувати вже через рік не було що, так чи ні? Він би розсипався. Сьогодні навіть проводимо по 50, по 70 експертиз різного роду, але після того, як експертна оцінка нам дає порозуміння, що воно все розсипається у нас у руках. Тому я вважаю, що команда зможе відпрацювати, зможе створити таким чином, що Миколаївський аеропорт буде діяти. Відповідні гроші ми залучаємо. Сподіваюсь на професійну таку, знаєте, потужну співпрацю, бо багато чого сьогодні в області вже сьогодні може приносити прибуток комунальному підприємству, в якому ви сьогодні будете працювати. До речі, це стосується всіх літаків, які обслуговують поля, які сьогодні можуть працювати і повинні працювати на нашому аеропорту. І ми маємо можливості зробити таким чином, що вони всі будуть знаходитися там. І інша авіація, яку сьогодні можна долучити. Бо у нас сьогодні є єдиний аеродром військовий. І я дякую Богу, що він працює, бо він надає ще можливість коригування нашого. А сьогодні ми повинні створити те, щоб ми не були областю, яка не розвивається. Немає сьогодні інфраструктурного прориву. Тому Миколаївський аеропорт – це повинно бути інфраструктурним проривом. Сподіваємось.